На зв'язку Сергій Гайдай, очільник Луганської військово-цивільної адміністрації. Пане Сергію, вітаю, слава Україні. О, я вас не чую. Ви, напевне, мене так, а я вас... Пане Сергію? О, тепер чуємо. Все, прекрасно. Пане Сергію, сьогодні був ваш заклик до мешканців Луганської області евакуюватися. Я так розумію, що насправді люди послухалися і починають виїжджати. Все правильно? Наскільки і чи є взагалі можливості оперативно, скажімо так, доставляти людей до вокзалів, до потягів чи автобуси? Чи вам потрібна якась допомога в цьому сенсі? Ну, не зовсім так, не сьогодні, а вчергове сьогодні, як і вчора, як ося. Кожного дня ми звертаємось до людей з проханням, щоб вони виїжджали в евакуацію. Чому? Тому що ми розуміємо, що ворог буде все ж таки робити намагання прорвати лінію захисту, лінію оборони наших захисників саме в нас на Луганщині. Ми вже бачимо, що стягується величезна кількість техніки, живої сили. Вони збільшують обстріли щоденно по нашим містам. Авіація, бомблять. Ну, тобто розуміємо, що це, на жаль, майже неминуче. Але ми не зупиняємось і проводимо евакуацію кожного дня. Нема різниці, чи це там вихідний день, чи не вихідний, чи погодили нам евакуацію чи не погодили. Я маю на увазі коридори гуманітарні, тому що навіть коли погоджують гуманітарні коридори, вони все одно умовні коридори, все одно обстріли продовжуються. Але сьогодні вдалося нам так само вивезти людей. 1400 чоловік вивезли в евакуацію. Вона в нас відбувається стандартно. Одні й ті самі місця в містах, де автобусами забирають людей, вивозять в сусідню область, а там вже далі на потяги і далі залізницею на захід України. Ми постійно останнім часом з керівництвом Укрзалізниці, з директором філії Донецької Укрзалізниці на зв'язку, тому що орки вже обстрілюють колію і в будь-який момент, на жаль, може зупинитись саме залізничне сполучення. І це вже буде величезна проблема, тому що ми зможемо забирати набагато менше людей. Пане Сергію, що ви скажете про бажання людей евакуюватися? У нас особисто склалося враження, що після того, як люди на сході України побачили світлини з Бучі, з Ірпеня, з Гостомеля, більше стало охочих евакуюватися. Чим у нас хибне враження? Все ж таки хибне враження, поясню чому. Тому що в нас, на жаль, перебитий зв'язок. В нас давно вже в багатьох місцях немає електрики, води, тепла, газу. Тому люди не по телевізору бачать якусь інформацію. Люди бачать на власні очі, що відбувається, коли обстріл, коли прилітають гради або міни, там, або артилерійські снаряди, розривають їх сусідів, і вони лежать майже добу, там може 10-5 людей розірваних лежати. І це вже стає, ну, таким каталізатором 100%, коли вже люди дійсно тоді евакуюються. Хоча за весь цей час, крім того, що вивозять волонтери, крім того, що люди поїхали на власному транспорті, крім того, що ми вивезли майже 30 тисяч людей, на сьогоднішній день, сьогодні люди виїжджають і залишаються, до прикладу, ну, десь там з 80 тисяч в Лисичанську залишилось, можливо, 30 тисяч людей. Ну, так, по грубим підрахункам. І люди кожного дня більше тисячі виїжджають, тому, ну, я сподіваюся, що ми максимальну кількість людей будемо вивозити до останнього дня, поки це можливо. Тому що, до прикладу, в Рубіжному і в Попасні на сьогоднішній день вже це зробити майже неможливо. Через обстріли, через те, що рашисти просто не допускають до людей, наскільки я розумію, так? Так, в нас просто немає можливості через обстріли під'їхати і забрати людей. Тому що, ну, в нас були прикрі випадки, коли навіть люди власним транспортом намагались виїхати, і просто снаряд прилітав в автомобіль, і, ну, там просто порозривало всіх.
Вчора ви повідомляли, що буквально в середині дня, чи позавчора, здається, Сєвєродонецьк дуже сильно обстрілювали. Сьогодні рубіжне взагалі, мені здається, що кожен день дуже сильно обстрілюють. Станом на зараз, яка, в якому місті найгірша ситуація? Попасне рубіжне. Сьогодні в Сєвєродонецьку трохи спокійніше. В Рубіжному зранку був бій. До речі, в Кремінні наші військові потиснили трохи, віджали їх на декілька кілометрів. Тож в нас є навіть локальні такі перемоги. Але от Рубіжне і Попасне, ну, там просто гатять щодня зранку до ночі. Пане Сергію, що буде, от як буде вирішуватися ситуація з тими людьми, які не захочуть виїжджати? Ви сказали, що от навіть Лисичанськ, та залишається 30 тисяч. Чи буде варіант, я знаю, що у вас зруйновані всі лікарні, яким чином людям надавати допомогу? Чи будуть залишатися там медики? Що з точки зору їжі, ліків і так далі, і тому подібне? Ми гуманітарні вантажі розвозимо кожного дня. В нас їх достатньо. В нас більше проблема з водіями і з важковаговиками, тому що їх іноді, ну от як при обстрілі в Сєвєродонецьку, декілька машин одразу були пошкоджені, і ми не могли їх використовувати. Тож склади в нас величезні, вони заповнені. Ми розбили гуманітарні вантажі на декілька складів, щоб якщо буде обстріл, то щоб ми не втратили одразу всю гуманітарку. І зараз, ну, от щодня довозимо як в Сєвєродонецьк, так і в Лисичанськ. Гірська громада так само, до речі, там керівник військово-цивільної адміністрації, як тільки є така можливість, вивозить людей по 100, по 150 людей. Ну, це взагалі такі героїчні вчинки насправді, тому що гірську громаду обстрілюють постійно вже другий місяць. Всі 42-43 доби постійно обстрілюється гірська громада. І тим не менше, вивозить людей, підвозить гуманітарку. Ну, тобто намагаємось максимально десь склади завантажити вже на містах. Лікарні всі обстріляні, але Сєвєродонецька лікарня і Лисичанська лікарня, вони працюють. Навіть не дивлячись на те, що ну от Сєвєродонецьку буквально там вчора, сьогодні були прильоти, але все одно лікарні працюють, лікарі не всі, але на місці. Сьогодні навіть, сподіваюсь, позитивно пройдуть і успішно народження маленького сєвєродончанина. Боже, це просто є неймовірна ситуація, коли в таких умовах народжуються діти. Дай Бог, щоб все було добре, щоб дитина народилася здоровою і можна було насправді її з мамою вивезти. Пане Сергію, насправді Луганщина з перших днів саме широкомасштабної війни під потужним вогнем. З 24 лютого та ще й раніше насправді на Луганщину почали наступати. Ви сказали про те, що сил дуже багато. Тобто за цей час, за цих 43 дні ось цієї от орківської навали, вони постійно збільшують сили, і їхня мета – от вийти на кордони. І, ну, дивіться, вийти на кордони – це рухатись вперед. А вони ж просто знищують міста, наскільки ми бачимо. Тобто не воює армія проти армії, вони воюють проти цивільного населення і руйнують житло і вбивають людей. Так, а цим паскудам і не потрібно люди чи там лікарні зберегти, чи спортивні об'єкти. Слухайте, ну не даремно ж ми їх називаємо орками. Оркам нічого не потрібно. Їм потрібна просто територія і все. Вони повинні перед військовим злочинцем Путіним відзвітувати, що вони вивели так звану ЛНР в географічні кордони Луганської області. Ну хоча б якась невеличка перемога. А потім вони будуть брехати своїм там населенню території Російської Федерації те, що от ми все зробили, що й хотіли, і демілітаризували українську армію і вийшли на кордони географічні Донецької, Луганської області. Ну вони ж їм не будуть казати, якою ціною вони демілітаризували і куди вони там вийшли. Пане Сергію, а що скажете про наших захисників, оборонців? Ви вже, власне, повідомили гарну новину про те, що від Кремінної відкинули. Як вони стоять, як вони борються, як вони луплять орків? Важко, але всі дуже вмотивовані, всі тримають стрій,
все, що необхідно, ми намагаємось їм терміново просто їх забезпечувати, починаючи від якихось таких побутових речей, закінчуючи такими гаджетами більш воєнного значення, їжею, медикаментами, от всім, все, що їм потрібно, автомобілі, вся Україна просто допомагає нашим військовим. Тому впевнений, що витримаємо і ще будемо гнати їх там далі, цих орків. Дай Бог, але ми так розуміємо, що найближчі дні для вас будуть найважчими, тому що ворог підтягує дійсно сили резерви. Пане Сергію, як будете триматися і що вам потрібно? Може, країна якимось чином може вам допомогти в ці важкі дні? Повірте мені, є повна співпраця з урядом, є повна співпраця з Офісом Президента, з Президентом. Ми постійно на зв'язку, все, що потрібно, все я напряму просто телефоную. І наскільки це можливо, швидко ми отримуємо всі наші, ну, якісь там прохання, те, що нам в першу чергу необхідно. Тому, ну, і багато нам допомагають, до речі, балтійських країн, багато допомагають волонтерів. Ми більш-менш забезпечені всім необхідним. Тож тут треба просто вірити в ЗСУ, а ми вже будемо там робити свою роботу, допомагати їм, щоб в них був надійний тил. Пане Сергію, віримо, насправді в ці дні всі вірять, всі єднаються довкола Збройних сил України. Дай Бог їм сили, здоров'я, натхнення, злості, люті, ну всього-всього, щоб бити цих орків. І дякую вам, тримайтеся, дякую, що тримаєтеся. Ми з вами, хоча б морально, серцем. І дуже сподіваюся, що ми оці найближчі дні спільно переживемо. І ви нам будете повідомляти лише гарні новини про те, що від кожного міста на 10, 15, 20 кілометрів ворога відкинуто. Дякую, пане Сергію. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації, був з нами на зв'язку.